82 моделі авто налічує колекція Бориса Потапенка, майстра з Чернігова. Її чоловік збирає ще з 2008 року. Появились продажи от в журнальних кіосках, Діагостіні, журнал і машинка. Не стоїли тоді, по-моєму, почалось з 35 гривень. Одна машинка. Потом 50 начала, где-то 50 держалась пару лет, наверное, эта цена. Ну, так вот пока держалась цена, я начал их собирать. И это была серия автомобилей Советского Союза, то есть вот эти вот два ряда. Журнали видавали обмеженим накладом, тому деякі авто Борис Потапенко купувати не встигав. Однак колекціонування не припинив. Потом они запустили серию суперкары. Ну, тут вообще... Хоть разорвись. Начал собирать суперкары. Но потом как-то оно все так вот заглохло и перестали они продаваться. Улюблене авто Бориса Потапенка з його колекції – це Chevrolet Impala. Чоловік каже, що вирішили її купити разом із сином. Это отдельно продавались. Ну, тоже же мы подбирали, есть же тоже разный масштаб машинок. Это 1.43. Это Chevrolet Impala черного цвета из сериала «Супернатурал», сверхъестественное. Мы просто фанаты этого сериала с сыном. Смотрели его с детства сына вместе. Ну, потом сын говорит, смотри, поверь, какая машинка классная. Є й такі авто, які Борис Потапенко буде стилізувати, адже чоловік займається моделюванням. Наприклад, оця. Чоловік каже, що таке авто було в останній частині фільму «Божевільний Макс». Саме його копія після стилізації прикрашатиме колекцію чернігівця.